ППО знищила усі шахеди, втім, які атакували саме Київ. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, руйнувань та постраждалих у місті немає. Тривога у столиці цієї ночі тривала понад 2 години. Утім, в Київській області ще фіксуються такі російські дрони, як ми нагадували, тому ще раз закликаємо перебувати в укриттях, якщо ви раптом цього ще не зробили, і перебуваєте в себе в квартирі чи в будинку, то дотримуйтесь, звісно, правил двох стін.